вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про отримання документів вперше. Як діяти, куди звертатись і чим допомагає держава. В гостях нашої студії виконуючий обов'язки директора Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Анастасія Юхименко. Вітаю. Та керівник програм та проєктів благодійної організації благодійного товариства «100% життя Дніпро» Дмитро Грицюк. Вітаю вас. Добрий день. Днями ЗМІ облетіла інформація про те, що у Дніпрі жінка прожила 22 роки без документів. Анастасія, прокоментуйте, будь ласка, як це можливо і чи багато таких випадків трапляється? Ну, перш за все, хочу сказати, що я буду говорити не про реальні цифри, які існують в регіоні, тому що в моєму віданні знаходиться лише певна система. Ну, так, реально підрахувати склад. Певного регіону, центр, який в моєму підпорядкуванні, він обслуговує місто Дніпро, Дніпровський, Синельниківський, Новомосковський, Царичанський, Магдалинівський райони області. Ті цифри, які є у нас на сьогоднішній день, вони обліковуються лише з 1 січня поточного року, тому що не так давно були прийняті законодавчі зміни до закону про безоплатну правову допомогу, і особи, які не мають документів, які посвідчують її особу, отримали відповідне право на безоплатного адвоката за рахунок держави не так давно. Тому на сьогоднішній день, з 1 січня по сьогодні, ми маємо таку картину, що до центру, який обслуговує не повністю весь регіон Дніпропетровщини, звернулися із подібними кейсами лише 25 осіб. Тому про реальні цифри і про реальні картини, про реальну картину в регіоні, хто документується, хто не документується, кому потрібна допомога в отриманні паспорту в судовому порядку, ці певні цифри реальні є тільки у Державної міграційної служби України. Але от таких випадків, про які говорите ви, їх на сьогодні обліковує саме мій центр правової допомоги 25, кожен відповідно з них індивідуальний, хтось живе без паспорта більше 40 років, останній кейс, який у нас в обробці нашого центру, 68 років людина, яка перебуває без жодних документів, і вона звернулася саме тому, що потрібні якісь гроші для існування, для співжиття в соціумі, для обслуговування в медичних закладах і так далі. Тому кожен кейс, він індивідуальний, дійсно, таке має місце бути. І хтось взагалі не мав ні свідоцтва про народження, ні паспорт, ну, взагалі будь-яких документів, які можуть підтвердити фізособу. Пане Дмитро, ви теж зустрічалися з цією ситуацією, так і спостерігали за цим. Які категорії осіб здебільшого без паспортів? Ще раз добрий день всім. Ну, дивіться, наша організація одна з найбільших у Дніпропетровській області, яка опікується саме уразливими верствами населення, людьми, які зіткнулися зі складними життєвими обставинами. І можу сказати по цифрам, ну, наприклад, в середньому ми охоплюємо десь близько 5 тисяч пацієнтів, клієнтів, бенефіціарів за рік. Да? І можу сказати, що по статистиці, наприклад, пацієнти з туберкульозом от у 2022 році по Дніпропетровській області близько 600 людей проходили лікування і не мали документів. І це лише ми беремо тільки категорію туберкульоз, а є ще інші категорії. Наприклад, багато людей, які приїхали унаслідок військової агресії, да, переселенців, які також втратили там і не змогли відновити їх, і тому зараз стикаються в соціальному плані з деякими проблемами, які. Тому в нашому регіоні, враховуючи там еміграцію, дуже багато таких людей, які потребують саме допомоги. Дякую. Пані Анастасія, чи є якийсь алгоритм дій, що за чим треба робити, куди звертатись, якщо немає документів? В першу чергу, ми будемо говорити про орган, від якого залежить реалізація, в принципі, потреби в отриманні паспорту. Це Державна міграційна служба України. Перш за все, людина, у якої є проблеми з відновленням документів, вона має звернутися до будь-якого територіального відділення ДМС. З чого починається взагалі процедура відновлення документів? Перший крок – це встановлення, або ми можемо говорити, часто зустрічати, ідентифікація особи заявника. Вона проходить яким чином? Особа, яка бажає отримати паспорт, подає замість втраченого документа
будь-яку іншу довідку, будь-який інший документ з фотографією, через який можна співставити, чи дійсно ця особа Іванов, яким вона себе іменує, чи ні. Які це документи можуть бути? Це на альтернативу паспорт громадянина України для виїзду за кордон, це може бути пенсійне посвідчення, посвідчення водія, це може бути особова картка обліку даних працівника П2, якщо ми говоримо про працевлаштованих осіб. Це може бути довідка про звільнення з місць відбування кримінальних покарань, військовий квиток або інший документ, який виданий органом державної влади на підконтрольній території України. Якщо ж таких документів немає, до процедури встановлення особи залучаються свідки. Свідками можуть бути родичі, в тому числі колишні там чоловіки, дружина, близькі особи або навіть сусіди, які досягли 14-річного віку і мають вже документ, який посвідчує її особу і має обов'язково бути пред'явлений в Державній міграційній службі при процедурі встановлення особи. Що відбувається, якщо ані свідків немає, ані документів немає? Особа, яка бажає відновити паспорт, вона подає письмову заяву до міграційної служби, де деталізує повну інформацію щодо своєї життєдіяльності. Тобто вона викладає повністю біографію. Як автобіографія? Так, як автобіографія. Що допомагає в майбутньому Державній міграційній службі зробити відповідні запити, які мають на меті ідентифікувати цю особу, наприклад, в Нацполіцію, в Мін'юст, в Державний реєстр виборців, до того самого колишнього працівника, верніше, роботодавця, який, у якого працювала ця особа. Ну, до відповідних установ, як урядових, так і недержавних інституцій, робляться відповідні запити міграційною службою, які мають на меті ідентифікувати цю особу. Процедура встановлення особи за законом не може перевищувати 2 місяці. Ну і за результатами, відповідно, якщо ми говоримо про типовий нескладний кейс, не там, де 22 роки без паспорта люди живуть, то процедура встановлення особи займає до 2 місяців. Після цього видається міграційною службою або ж паспорт громадянина України, або відповідне рішення про відмову в ідентифікації особи, що прирівнюється у відмові до видачі паспорта громадянина України. Але це було в теорії. Це я говорю, на практиці набагато все складніше. На практиці набагато все складніше. Основні виклики, які зараз взагалі стоять перед основними особами, які перебувають під загрозою без документування, а це я доповнюючи Дмитра скажу, це особи з ромських національних меншин, це внутрішньо переміщені особи в 100%. Це особи, які звільнені з місць відбування кримінальних покарань, а особливо, якщо ми говоримо про непідконтрольну територію України. І це безхатьки. Тобто це основні 4 категорії, які дуже складно отримують будь-які документи, які їх ідентифікують. Що відбувається на практиці? Які виклики є зараз? Ну, по-перше, не приймаються взагалі Державною міграційною службою ані заяви на ідентифікацію, ані документи, які можуть на перспективу ідентифікувати особу. Не видаються рішення про відмову в ідентифікації особи, які можуть бути оскаржені в адміністративному порядку. Ну, це певне є якісь суб'єктивні причини, тому що оскарження в адміністративному порядку такого рішення про відмову видачі паспорту, воно тягне за собою, по-перше, це стягнення судового збору з територіальних підрозділів ДМС, це на перспективу може бути і стягнення і моральної, і матеріальної шкоди, тому що людина перебуває без паспорта на протязі довгого-довгого часу, і як варіант може бути заявлена така позовна вимога. Тому, на моє суб'єктивне переконання, рішення про відмову видачі паспорта або про ідентифікацію не видаються. Що робити з цим? От якщо ви потрапили в таку ситуацію, міграційна служба не приймає у вас документи і ніякої ідентифікації по закону, як вона має бути, не проводить. Що ми рекомендуємо? Які от взагалі є покрокові алгоритми дій? Якщо, наприклад, вам все ж таки дали або лист роз'яснювального характеру, що вашу особу не ідентифіковано, будь ласка, звертайтесь там до суду,
або, наприклад, як варіант на моїй практиці, я вже багато років працюю з незадокументованими особами, все ж таки ви домоглись отримання рішення про відмову в ідентифікації, в такому випадку треба звертатися до суду. Це от другий крок, якщо з першим кроком в досудовому порядку ідентифікувати себе не вдалось. Другий крок – ви маєте звернутися до суду із заявою в рамках окремого провадження про встановлення вашої фізичної особи, тобто ідентифікувати себе в судовому порядку. Процедура, як я вже зазначала, і в досудовому, і доказова база така сама, просто замість рішення міграційної служби про ідентифікацію щодо рівня видачі паспорта громадянина України, суд встановлює вашу фізособу і дає відповідне рішення, з яким можна звернутися до міграційної служби повторно і отримати паспорт вже в судовому порядку, як в нашому юридичному колі це називається. Однак тут є певні перепони. Тут замкнуте коло. Є у нас кейси певні, там, де особи не пройшли за законом встановлену процедуру ідентифікації їх особи, не отримали відповідне рішення як документ, а отримали там якісь папірці, що вам рекомендовано звернутися до суду. І суд відповідно відмовляє в процедурі встановлення в судовому порядку, тому що є досудова обов'язкова через міграційну службу. Тут виникає певна відповідна проблема. Але я би все ж таки наполягала глядачам, особам, які стикаються з подібними проблемами, все ж таки добиватися або отримання рішення про задоволення, що може бути за результатами розгляду ваших документів прийнято. І відповідно в такому випадку ви отримуєте паспорт або рішення про відмову. Ну або ж хоча б лист інформаційного характеру, завдяки якому ми можемо надати безкоштовну правову допомогу за рахунок держави в судовому провадженні. Це були випадки, які стосуються, це я говорила про процедуру, яка застосовується переважно для внутрішньопереміщених осіб, тобто тим, які проживали на тимчасово окупованій території і паспорт взагалі не отримали до процесу окупації. Це стосується осіб, які також є внутрішньо переміщеними, і паспорт їм раніше видавався на підконтрольній території на теперішній час. Да. І це стосується, в принципі, звичайних містян, дніпрян, жителів області, у яких є певні процедури в ідентифікації їх даних. Тому що з 2016 року у нас запрацював єдиний демографічний реєстр, в який, на жаль, внесені не всі. Тобто не всі ті особи, які отримували паспорт старого зразка у вигляді книжечки. Але є ще третя процедура. Це також наша категорія, та, яка особисто мені болить, це люди, які або народжені до 1991 року, тобто до процесу проголошення незалежності України, або до процесу прийняття закону про громадянство України. І які мали, відповідно, паспорт громадянина України, радянський паспорт, вибачаюся. Ця категорія осіб має отримати паспорт лише виключно за рішенням суду. Ну, в такому випадку, якщо ви розумієте, що це відповідно ваш кейс, ви проживали на території Дніпра, але там у установлений законодавством термін не обміняли радянський паспорт на паспорт нашої український у формі книжечки, в такому випадку отримання паспорту виключно через суд. Тобто особа, яка має подібну життєву ситуацію, вона має звернутися до суду із заявою також в рамках окремого провадження про встановлення факту її постійного проживання на території України на момент проголошення незалежності України або на момент вступу в закону силу закону України про громадянство. Це дає правові підстави для видачі в майбутньому паспорта громадянина України. Тобто, як ви зрозуміли, є два варіанти. Перший варіант ділиться на досудовий і судовий. Ми говоримо, якщо ми коментуємо ситуацію на фоні новини про те, що жінка прожила 22 роки без паспорта. Це лише судовий порядок. Ну і другий алгоритм дій – це для тих, хто жив ще за часів радянщини і отримував радянський паспорт. Дякую. Пане Дмитро, відсутність паспорта – це відчутно знижує рівень життя. На що це впливає? Які послуги таким людям недоступні? Які сфери таким громадянам під забороною?
Ну, по-перше, людина без документів не може отримувати будь-які соціальні послуги безкоштовно. Ну, наприклад, вона не може отримати там якусь субсидію на комунальні послуги, вона не може отримати, якщо ми говоримо про внутрішнє переміщення, якусь довідку ВПО і не може отримувати соціальні виплати як ВПО. Да? Вона не може оформити групу інвалідності без документів. І, ну, в принципі, якщо ми говоримо про якісь соціальні послуги, да, і про соціум, то без документів у державі неможливо отримати ніякі послуги в плані соціальності. Також в умовах медичної реформи зараз будь-яка людина без документів не може отримувати безкоштовно медичні послуги, лише екстрену медичну допомогу. Там, якщо ми говоримо про первинну, вторинну або третинну ланку, для того, щоб отримувати, там, заключити декларацію сімейним лікарем, потрібен паспорт ІНН. Да? Без цього людина не може отримувати, ну, базові там послуги соціального у сімейного лікаря. Потім, якщо потрібно там йому якісь там ургентна операція або якісь планові там проходження діагностики або аналізів, також безкоштовно людина це не може отримати. Тому дуже багато обмежень, бар'єрів, перепон на шляху до нормального життя без документів. А ще може, забігаючи наперед, сказати, що для того, щоб, от як Анастасія сказала, що є два варіанти, да, є легкий, якщо людина там, в неї є якісь підтверджуючі документи, можна відновити, і там другий складний, там судовий, да, то однаково для певних категорій людей, ну, в принципі, для всіх потрібно сплачувати там державне мито, да, яке складає там близько 500 гривень зараз, да, і, ну, не всі люди можуть це зробити, і потрібно говорити про те, ну, підіймати цю проблему, що на рівні, ну, і на рівні національних там соціальних, на рівні національному і на місцевому рівні немає ніяких соціальних програм, які б забезпечували саме це державне мито, щоб сплачувати. Наша організація бере на себе, ну, деяку кількість людей наших категорій, ми сплачуємо за них держмито, ми співпрацюємо з безоплатною вторинною допомогою, ну, щодо супроводу, таких юридичного супроводу, да, ми сплачуємо, вони проходять всю цю процедуру непросту для того, щоб людині отримувати ці документи, але ми не покриваємо всіх потреб витрат, області. Це, ну, така капля в морі, скажімо так, що ми зараз почали, ну, рухатися в цьому напрямку, ну, вже не перший рік, да, але в нас, ну, не вистачає коштів і ресурсів для того, щоб задовільнити всі потреби. Ну, можу сказати, що от наразі ми ведемо перемовини з органами місцевого самоврядування міста Дніпра стосовно вирішення цього питання на рівні міста. Ну, дуже дякуємо там Департаменту соціальної політики, да, за те, що вони відгукуються на це, вони розуміють це питання, вони також з цим стикаються. І проблему знають. Да, проблему знають і готові. Ну, зараз от ми вирішуємо там механізми стосовно виділення коштів і, ну, правильного оформлення цього процесу, скажімо так. Дякую вам. Дякую вам за експертну оцінку, дякуємо за поради. Сподіваємось, дійсно, глядачам цей ефір буде корисний, бо тема дійсно актуальна, бо кількість людей, яких не мають документів, зростає, на жаль. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про отримання документів вперше. Як діяти, куди звертатись і чим допомагає держава? Гостями нашої студії були виконуючий обов'язки директора Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Анастасія Юхименко та керівник програм та проєктів благодійної організації «100% життя Дніпро» Дмитро Грицюк. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».